Шлях до звільнення Криму починається з Бахмута, але воїни потребують нового транспорту. Командир роти вогневої підтримки імені Номана Челібіджихана та віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Лінур Ислямов звернувся за допомогою до співвітчизників кримсько-татарських діаспор та Туреччини. Бійцям у Бахмуті терміново потрібен транспорт. За тиждень у запеклих боях за місто втрачено 4 з 9 пікапів. Щоб відновити втрати та налагодити стабільну заміну транспорту, захисникам треба 2 мільйони гривень. Наш шлях до Криму починається з Бахмута. Українці, щоб звільнити Крим, проливають свою кров. І ми, як кримсько-татарський народ і кримсько-татарські воїни, сьогодні стоїмо пліч-опліч з ними. У нас практично не залишилося машин. А те, що є, напевно, буде знищено протягом декількох днів. Але ми тут. Звідси ми беремо свій шлях до Криму. І дай Боже, він буде відкритим. Ми просимо вас про підтримку, якщо ви маєте таку можливість. O'zingiz bunda kelajaqlaringiz kerakmi, amada yardım qo'lingizdan kelsa yardım etiniz. Кримсько-татарський підрозділ створив окремий рахунок для збору на життєво необхідні пікапи. Долучитись і підтримати захисників можна, відсканувавши QR-код на вашому екрані. Досяжні також номери карток та PayPal. Усі реквізити закріплені у першому коментарі на YouTube. Кожна гривня – це збереження життя українських військових та знищення окупанти.